Так, друзяки, всім привіт. Що у нас? Убрали ми свиноматку на м'ясо, на сало. І що ми рішили цей раз? Цей раз рішили сало перекрутити на сало з часником. Шкурки повибирали і перекручуємо на сало з часником. Ось так воно виглядає. Сало, часник, зелень і т.д. і т.п. Ось таке виходить воно. Потім задки, лопатки, відбивні, ошийки. Що я ще? Все вроді би. Внутрішні вирізки. Все покрутить на фарш. Зробить чисто м'ясний фарш. Чисто з одного м'яса. Зараз буду крутити. Ось Віка вже нарізала. Два задка. Лопатка там лежить. І ще одну лопатку ми вже перекрутили трошки раніше. Крутили сало на часник і перекрутили собі теж фарш зробити. Покажу, як фарш виходить уже на виході у нас, який виходить. Теж зараз покажу. Також що я вам ще покажу? Покажу, як крута м'ясорубка. Будемо робити фарш. Включу таймер, секундомір. І скільки фарша вона, приблизно, висчитаємо, робить за час, за 60 минут. Ну, судя по тому, що ми вже пробували з Вікою на лопатки, і у нас вийшло, скільки, Вік? 1 минута 10 кг. 1 минута 11 кілограм. Умножаємо на 60, 660 кілограм в час. Да, виходить так, 11 кілограм в минуту. В часі 60 минут, умножаємо на 60, 660. Ну, приблизно так, я думаю, мінімум півтони вона в час лупає аж гайшами. Ну, я вам це все покажу, включу секундомір, ви це все побачите. Значить, чого ми так рішили? Рішили перекрутити все на м'ясо, ну, а не продати, допустимо, дивіться, яке сало товсте, красиве, то, що воно зі свиноматки. Шкурка тугенька, її нормально не впечеш, вона вся репається, рветься. І за цього вирішили, краще на перекрут її пустимо на сало з часником. А все м'ясо, просто чисте м'ясо на фарш. А кому треба, допустимо, фарш на котлети, той бере у нас фарш, бере сало з часником, 200 гривень літрова банка, добавив скільки йому треба, якщо любить жирненьке більше, якщо любить сухеньке, тугеньке, тоді взагалі не додають. І жарять котлети. Добавляють, хто там сухарі, хто батон, хто хліб, хто що. Спеції, приправи. І вдома не треба нічого крутити. Купили сало з часником, купили фарш, намішали, вдома жарити. Рішили так. Ціна нашого фарша. Ось я зараз буду при вас крутити відбивні. Ось одна відбивна, друга. І також два ошийка. І лопатку. Задки покручені. Оце ціна перекрученого фарша, чистого м'яса, без жиру, без жиров, без обрізків, без солів. 150 гривень 1 кілограм. Якщо кому треба будуть сало з часником, смали, сало з часником 200 гривень банка, смали з 5 банок 400 гривень, фарш 150 гривень. Ну, ножі ви і так знаєте, я їх не буду розказувати. Скільки вже год, ви всі знаєте наїзусь, що є різні. Дзвоніть, спрашуйте і посоветуємо, відправимо прайс вам, виберете, купите. Ну а тепер погнали нарізати. Якщо хто не знає, як заглянути під відео, щоб заказати сало або фарш, або смалець, або ножі, то ви дзвоните 095-89-210-38. Віка, це моя дружина, вона зараз на задньому плані оператор, яка знімає оце відео, що ви мене бачите. Погнали далі. Беремо відбивну. Кидаємо відбивну. Беремо ніж. Я просто іграюсь. Відбивна як труба в котельні.
Ось отакі стейки. Хтось скаже, а чого ж ти м'ясо продаєш? 185, а фарш, ну, 180 м'яса, а фарш 150 гривень і отакий. Отбивні, ошийки, лопатки, задки того, що свиноматка. Свиноматку, що я можу, здати її шабаям. Свиноматок беруть недорого. Я подумав, а чого б не попробувати, бо у мене своя м'ясорубка, чого б не попробувати перекрутити і продати фарш, отаке м'ясо, по 150. А сало з часником просто ідеальне. По 200 гривень. Все, і от такі куски на м'ясорубку. Та тут зразу по 2, по 3, по 5 треба різати, ось отак. Отакі. І також ж писарчуки, які пишуть у мене вдома, ну от мені пишуть коментарі, в мене вдома моя м'ясорубка крути швидше, ніж твоя ця. Ну, люди, видать, недопонімають, попробую об'яснити. В мене вдома багато м'ясорубок. І обична, як у вас, домашня. І домашня така полупрофесіональна, все воно туфта. На здорові, на хороші об'єми воно не годиться. Воно слабе. А тут я вам кажу, зараз самі побачите. Півтони мінімум в час. Півтони, звісно, нам не треба крутити. Ну, коли-не-коли, отак треба швидко перекрутити, щось включив, перекрутив і все. Її, виходить, оце ось фарш. Ось. Оце все на фарш. Оце ви будете купляти отакий фарш. Зараз я ящик візьму. Ми потім, як все перекрутимо, все змішаємо, щоб не було. А мені дайте з того ящика, де ви крутили ошийок і відбивні, а не ото, де задки чи лопатки. Воно ж всякі люди є. Тому ми його потім фарш уже перемішаємо. Ось я порізав відбивну, а зараз беру ошийок. Ошийок одна половина, оце вона. Одна половина шийка. Також в нас зараз вариться вдома голова, галяшки, всі м'ясні кості, все м'ясне вариться. Віка буде робити сальдісон такі от кружочки маленькі. Ну, по кілограму, да, як десь такі. Може менше, може більше. Ну, коротше, такі. Буде в продажі сальдісон домашній по 300 гривень за кілограм. Ось ошийок. Дивіться, який. Мраморний. Бачите? А дивіться, як ріжеться ошийок легко. Оце ошийок. Оце ошийок. І на такі куски ріжемо. Чого я взяв цей ніж, а не який-небудь другий? Тому що вони коротенькі ті, невдобно буде різати отакі здорові куски, я вже пробував. Ну, вдобно, ну не так ефективно і швидко, як оцим ножем. Скільки хейта насчет м'ясорубки, це просто. Скільки радості в людей, що я показав, що вона якоби не крута. Кусок вкинув здоровий, ну кілограма 2,5. Ой, скільки посипалось радості у людей. Я то розумію, ну я думаю, я ж собі купив. Думаю, ну чого я не можу нарадуватися на неї, ну вона мене устраює, а люди не розуміють, що дуже хороші об'єми вона робить. І із-за того, що в неї високі обороти, немає, допустим, от сало взяти перекручене щасником, немає оцих прожилочок, що в зубах застряють. Із-за того, що високі обороти, вона все хорошо перемелює. Ну, зараз ви самі все побачите, що я вам буду казати.
О, диви. А тут я бачу ошийок трошки із этими, з прожилками, да? Ну він же такий є, да, це хто любить шашлики, люблять зашийка, іменно, щоб був. Просто ж правильно як крутить на м'ясорубці. Спочатку треба порізати хоча б такими здоровими кусками. Дома ми такими б, отакими б, навіть менше, так? Да? Да. Отакими кусочками, навіть менше. Різав, а тут я крамсаю, як буряки, ото, знаєте. Вон. І такі ножі теж є, і більші є в продажі. Так що кому треба, понравиться, як нарізати легко, хорошо, беріть. Дальше беремо відбивнушку. Сразу її робимо. Ось так, дивіться. Це все йде вам на котлети. Да, в магазинах, допустим, хто купляє свиноматок. Ну, мене знають. Ну, ви ж не знаєте, що це свиноматки. Отож таке сало на свиноматках. І ще товще є. Я ж дивлюся, в інтернеті продають. Воно ж понятно, откуда сало таке товсте. Там є в приправах все там повністю катають сало, воно красиве. І продають по 300, по 400 гривень за кілограм. Це, ну, свиноматок беруть дешево, а продають як обичне м'ясо, бо кажуть, м'ясо ще вкусніше у свиноматки і сало, чим у молодого. Я согласен, воно нічим не хуже. Ну, єдиний мінус, якби чуть-чуть таке жорсткеньке. Ну, опять же, жорсткеньке, це хто там гурман уже все понімає, а хто, грубо говоря, взяв та поїв, та й все, нічого в цьому не розбирається, то її не пойме свиноматка чи там восьмимісячний кабанчик. Оце все, ребятушки, вам на фарш. Ось, пожалуйста. Все, зараз ще один ошейок, потім я лопатку туди вик. Що ми хочемо? Ми хочемо ну, вичислимо, скільки вона, то есть перекрутимо якусь часть, там кілограм 10 на вісах за січем. А потім в мене є здорові сутки, такі кілограм на 40 зразу фарша на колесиках. Уберемо віса і зробимо этот, ну просто докрутимо, бо докручувати же треба його. Диви, який ошийок в розрізі. Так. Вот так. Зебра именно, да? Да, так же ж фарш, не именно на котлеты. На тюфтели фарш, фарш на фрикадельки, фарш на люля-кебаб, фарш на пироги. На піцу, фарш просто дома. Кинув на сковородку фарша, піжарив, вбив три яйця, все, ти ситий на весь день. Також фарш використовується в любі супи, в борщі, та куди угодно. І що, який плюс? Вам не треба нічого дома мудохатися крутити, все вже накручено. І мій совет, якщо ви берете фарш, ви берете сало з часником, щоб розвести фарш. І котлети жарте на оцьому смальці. Не жарте на олії, не портіть. Щоб у вас все було в оригіналі. Зараз я вам покажу, який фарш ми вам відправимо. Який вид буде, який ви його получите, якого вида. Зараз теж покажу перед тим, як крутий, дайк. Ну так, да, зараз ходю туди, візьму в холодильнику.
Та ні, ну воно ще ж відео знімаєш. Якби як відео не знімаєш, то воно взагалі все по-другому йде. Там щось не спіша розсуждаєш, розказуєш. Ну, відвлечений. А так, звісно, я ж знаю, що зйомка йде. Я ж не буду зараз стояти розказувати, по чому в Одесі рубероїд. Вони скажуть, зачем нам той рубероїд? Ну, правильно. Ні, воно, Віко, цим ножом намного, та, навірно, в кілька раз легше нарізати, чим от обичним для розробки свиней. Цей намного проще, лучше. Да, його, он, бач, я взяв, розпустив вдоль, відбивнув. Та удобний, він не тяжовий в руці, знаєш, там можна подумати, що важкий в руці, ні. Так, ну а лопатку потім, а? Да, потім. Витираю руки. Віка дала хороші тряпочки, вони такі м'які, впитують хорошо, не лизаві. Як каже одна людина, не лизаві, а такі хороші. Впитують хорошо. Так, погнали далі. Зараз показую вам, який фарш уже готовий. А Віка вам поки покаже м'ясо. А я показую зараз холодильник у мене тут. Вот так. Ось получається фарш уже. Уже готовий. Це ми перекрутили лопатку. Ось отакий. Кожний кусочок кілограм, кілограм 200, кіло 300. Ми не стали заморачуватися рівно кілограм. Оце кіло 300. А ці 900 грам, кіло 200, отак. Ось оце отак ви получаєте фарш. От, допустим, хтось позвонив. Віка, виручай мені 3 кирпичинки. Віка бере 3 кирпичинки. Раз. І відправила вам, і все. Ну, хто бере, то і так знає, це я так, новеньким. Все, показав, як фарш іде, все розказав. Тепер починаємо крутити. Беремо ящик. Ставимо ящик на віса. А так же ж нормально буде, нормально. Включаємо віса. А так. Все, нулі на весах, нулі. Берем мій телефон. Фон. О, ось секундомір. Я тут його поставлю, з ножом упру. Отут. Отут, ось отак. Щоб видно було, да? Ну, да. Все. Дивимося, тут нуліки. А мені і так нормально, не треба мені. А, щоб кидати, так я можу оцей ось перекиду. Я цей буду перекидати, яка різниця. Все, погнали. Включаю м'ясорубку. Дивіться, скільки зразу, зараз. Ага. От, хто там переживав, от такі куски кидаю. Зараз. Минута, 6 хвилин.
выключаем. 2 минуты. Скільки? 22 минути. Дивіться, 2 минути і 2 секунди. Ну це якщо ми вдвох були, ми швидше. 20 кілограм, ну вік, я ж не співаю кидати, воно пусте, крутиться, я ж не буду з лотка. І тут поправити, і тут. Ну, виходить, навіть більше, в нас вийшло 1 минута 11 кілограм, ну воно трошки швидше. Ми теж тоді замешкались, не так. Якщо бути точним, кілограм 13 в минуту воно круте. Ось при вас я перекрутив один задок. 19,380 за 2 минути. Ну, 20 кілограм. Ітого виходить, якщо перевести це на час, беремо 10 кілограм по-простому. 10 кілограм умножаємо на 60, 600 кілограм в час. Ну, я думаю, 650 воно сміло на лупе. І тепер розказуйте мені, що за м'ясорубка, які редуктора туди треба ставити. Що вона не тягне, міняти двигатель, Стас зекономить, Стас, як завжди. Верни назад. Я не нарадуюся цією красавицею, ви що? І фарш не такий, як вдома, навіть вдома на домашній крутиш, їсиш, сало зараз на комусь щось тягнеться, яка жива. Тут такого немає, за того, що оборот воно часто перебиває. Оце ось результат. А тепер ви покажіть, хто мені пише вдома швидше. Поставте таймер і покажіть, скільки ви за минуту переб'єте. А я вам скажу, скільки ви за час, кілограм вдома, буває, мучаєшся, я ж це все проходив. Ось, дивіться, пожалуйста. Просто воно ще ж швидко, ну як, не можеш і там поправити, і там етот. Все, 20 кілограм, так, да, ось, ровно 20, так? Да? Так, да, ось, зараз ми ще отсюди оберемо, щоб не дотрагувалося. А ти той був красний, отой бери туди, на туди. Давай цей сюди убираємо, а цей убираємо, зараз ми цей будемо крутити, а і той, давай тоді той. А цей сюди постав, оцей туди постав. Зараз, підожди, таймер, вже не треба, все вже, всі поняли, в прямому ефірі, вже не буде казати, що оце зараз на. Ось навіть внутрішні вирізки, ось дві штуки, теж їх зараз перекрутимо на фарш. Отак. А це я сюди просто поставлю. Отак от. Опа. Ух ти, йомаю. Отак. О, ух. Покажи, який фарш красивий. Оце фарш. Качество фарша просто не передаш словами. Тепер я віса убираю. Вони не нужні. І ставлю ось отакі в нас. Отакі в нас ящики під фарш на колесах, бачите? І ставлю цей ящик на колесиках під фарш. Отак от раз. Опа. І все. Все. Погнали далі. Я думаю, дивитися не будемо, время засікати. І так знаємо. Банать масає. Прям не встигаєш кидати, воно кидаєш, а пусте, пусте і пусте. Тут теж, виходить, тут теж 20 кілограм, це два задка, вони по 20 кілограм один, дай. Ну там 20-21 кілограм задок один. Ну а я для себе ж хочу поважити, скільки в мене всього фарша буде. Все, оце ще 20 кілограм гепнули зараз.
все продовжаю. Ну я не знаю, если я такий кину, може і стать, да? Все, пошли дальше. А не, нормально, Вік, отак. Вони куски здоровенькі. Пішли ошийки із отбивними. Та куди воно його? Де? Ой. Куди? Що? Міняй редуктор, Стас, движки міняй. Гепаєш кусками прям по 2-3 кг. Ой. Геп. Міняй редуктор. Ремені рвуться. Ота, сюди не влазить вже в ящик. 50 кг фарша. Геп. Кусками отак. Геп. Дивіться, одне м'ясо, без всяких жирів, обрізків, без всяких фаршів, ой, этих, солів. Обрізки ми теж, да, перетаплюємо на смалик. Ось, Вік. Ось отакі, дивіться, кілограма 2,5. Міняй, Стас. Міняй редуктора. Оце воно. Да, тут уже не влазить. Фарша тут, вона одне м'ясо. Сюди давай. Та ні, воно не влізе, зай. Сюда не влізе, надо, ну сейчас я ще трошки. О, прямо отак, шменделя, надо було чи не різати його, да? Де? Чи не різати треба було? Цілим, диви, який красивий. Вообще чіткий. Ну давай, я докручу ще ти там. Стас, як завжди, хотів зекономити. Ага, оце м'ясорубка, я понимаю. Сам купив, не нарадуюсь, і другим посоветую, тільки таку. А не оті мій, оті дітські, оті домашні, любительські. Ні, в ліжко він. Опа. Виключаю. Бачите, як швидко? Я ж кричу, мені кажеться, що ніхто мене не чує. Ну і що? Міг, шміг, оті маненькі з редукторцями движочки, то все фігня. Тому що я кой-де їздив, дивився, де вже є м'ясорубки в людей. Узнавав, то все дітський лепіт. А це м'ясорубка. Он, бачили, якими гегелями кидав? А ви скажете, а що ж ти, Стас, тоді кусок кинув і воно стало? Тоді кусок був. Получається, де цицьки у свиноматки, обрізка – це саме в'язке місто і дуже здоровий кусок. І воно дуже в'язке, ще й холодне було. Це не треба порізати. Да, і цілий кусок. А так ось я порізав, прямо так, беру кілограмами його туди, гепаю і все. Так, ну, всі бачили. Да, ви ж самі все бачили. Я їй показав, скільки в минутку і скільки в 2 минутки нагепали. І ось дивіться, що мені тут осталось. Одна лопатка, да? Манать, вся свиня. Я даже по минутам можу посчитати. У нас примерно фарша десь 100 кг, да, ми вважаємо, 97-95. Хай 100 кг. 10 минут 100 кг фарша. Пожалуйста. За сало це так красиво йде, біленьке таке, лізе так красиво, сало взагалі бомба. Легко-легко. Хуже. Таке ото гливке, де оті м'язи, обрізки, да, те, звісно, похуже. Ну, просто не так гепаємо, трошки менше. А так все це, да. Наріжу ось простим ножом. Кстати, ще який мені дуже нож нравиться. Ось оцей. Ні, ото не п'ят. А!
Ні, та я дерев'яний хотів показати. Дерев'яна ручка і цей. Оце я ще хотів показати, який мені дуже подобається. Ось оцей. Ну, це для розробки теж хороший, отак і для розробки. Ось. Шикарний, вообще шикарний. Ось. Внутрішня. Сейчас я цей покажу, я приїжджу. Оцей. Та цей вообще легко. Ой, цей ще лучше даже, чем той. Ну це ж такий для професіоналів. Я вже вам ножи показую на м'ясі. Зараз покажу, як цим. Ось ця лопатка. Все таке здорове, важкеньке. Зараз сюди і поки. Ось так. Беремо, де товстий кусок. Ось так. Просто він не достає. Бач, мені не вистачає висоти. Здоровим краще такі здорові. Ну, опять же, це мені краще, а люди що будуть вдома нарізати по 100 кг фаршу. Їм воно зачем. Це так, хто займається вже, да. То й да. Ну, я ще... І для дома хороший, для розробки. Да, оцей, да, і для дома, для кухні. І для розробки, і ціна дешевше. Отак. І на м'ясі покажу теж. А це вже виходить і все, більше не буде, да, що різати? Фарша, да, вже все. Ось цим чуть-чуть попалося. Ну, ми сильно не обрізали іменно лопатки, задки, ну, от там, допустим, сало піде. Не стали вже прям, щоб ідеально чисте м'ясо, воно і так то ідеально чисте. Де такий фарш купиш? По чому фарш дядь Саня брав? 140 гривень, каже. З обрізків. 140 гривень, да, воно ж понятно, хто буде крутити таке на фарш. Обрізки. Деякий. Все крутиться просто. Тільки акуратно, якщо цими ножами хто пользується, дуже акуратно. Не, це вам не ігрушки. Щоб не порубити. Да, бо ми теж в своє время попорізали. Сабля. Так взагалі, ага. Ну він длинний, за це удобно. Диви, який шмендель. Раз. Стейки нарізати, що хоче. Скільки лопатка в нас вес була? Задки 21, а лопатка 11. А, точно. Так, тепер що ми робимо? Оцей фарш. Оцей, іменно, що вже в нас накручений. Убираємо сюди. Отак ось. Опа. Ось сюди, отак. І на колесиках, і ось сюди.
Берем крышку. Вот так. И закрываем. Все. Все. Куда это? Давай в ящик, дай. Да, злый вот. Ага. Давай. Да я сейчас сюда на дверь вынесу. И вылью. Все, и сюда прямо. Вот так. Килограмм, 97 килограмм мы. 100 килограмм фаршу. А сейчас мы покрутили, получается, если все взять, вот пока ролик снимаем, не знаю, там ящику 40-50, да, наверное? Вот там ящику здоровом в сутку. Тут 20, 10, 30. Килограмм 70, да. Килограмм 70, то это пока снимаю, шик-шик, играюсь. Сильно напрягає м'ясорубка, вообще не напрягає. Остановилось? Ні. Не хвата? Хвата. Довольний? Дуже. Рекомендуєш? Всім. Всім рекомендую, хто займається домашніми там фаршами і так далі. Беріть отаку. У мене 52, а є така тільки дешевше 1000 на 5. Та 32, по-моєму. У мене 52. Ну 52 це 520 кілограм в час. Ну, вона, якщо м'ясо, 650, це навіть як піддать в час перекрути. Двигатель я пробував, не гріється, не де нічого. Тобто, свободно робить. Двигатель 3 кВт, шківок, все просте, розбарне, нічому ламатися. А то ж все поховано в красиві ящички, це те саме, це в нержавейку обкрутив, все красиве. Ну, це при чому? Тож уже на вид, а тут просто практичність, удобство, скорість. І все без фанатизму. Всім вам всього самого найкращого. Заказуйте фарш. Мажте сало щасником на хліб. Їжте. Дивіться про свиней, про поросят. Ми все вам будемо показувати. Пока!